Висота шопки 30 метрів і ширина 50. Складається вона з 30 мініатюр, каже брат Дам'ян. Тут є ковчег, ангели, які сповістили про народження Спасителя, три царі, свята вечеря, змонтоване селище на пагорбах. Шопка будується близько тижня часу, але вже підготовка на неї йде за місяць, за два. Збирають її так само, як і люди з парафії, там, і так само і брати францискани. Вчора і ввечері ми вже з братами занесли живність, тобто в нас тепер є і голуби, і кролики, і морська свинка. Так що шопка повністю почне функціонувати десь завтра, тобто 7 числа, ну і сьогодні ввечері запуститься на надвечір'ї Різдва Христового. Щороку шопку в церкві святого апостола Петра відвідують кілька тисяч людей. Ми цього року вдруге в цій шопці дізналися від родичів, прийшли от з дитиною, дитина задоволена, побачили багато чого нового. Краса шопки вражає, також вражає те, що тут живі тваринки знаходяться. Не скучно стояти дві години дитині в церкві. Я сьогодні не в перший раз. Я кожної неділі ходжу до церкви. Мені тут найбільше подобається голуби, півні та кролі. Я сьогодні прийшов з донечкою своєю Соломійкою. От, хотіли подивитися шопку, багато за неї чули. Ми кожного року сюди приходимо, от, помолитися, подивитися на звіряток. Саме більше вражає той дух, який тут є. От. Дух перед Різдвом – це найважливіше. Це лише декорації, а найважливіше – це свято народження Ісуса Христа. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини.